Вітаю всіх глядачів телеканалу «Орбіта» і запрошую до перегляду інформаційної програми «Час новин». Про події середи, 14 серпня, дивимося у сьогоднішньому випуску. Шахтарі перекрили дорогу між Покровськом та Селидовим. Так, працівники копалень «Курахівська» та «Україна» добиваються виплати зароблених грошей. Зробили більше, ніж планували. За затримку просимо вибачення. Міськводоканал завершив ремонтні роботи на магістральному водогоні. Виконання стратегії розвитку міста, внесення змін до бюджету та палкі виступи громадських діячів. У Мирнограді пройшла сесія міської ради. Кінотеатр «Мир» стане місцем презентації проєкту «Щедрик парк». Згорілу будівлю почали приводити до ладу. Відстежити рух громадського транспорту тепер можна через мобільний додаток. У покровських маршрутках почали встановлювати GPS-трекери. Перейменування міського парку відпочинку з ювілейного в імені Миколи Леонтовича. Хто за, а хто проти? Півтора тижні на генеральне прибирання. Міська влада просить керівників підприємств та організацій допомогти підготувати парк до святкування Дня міста та Дня шахтаря. На перехресті вулиць Гайдамацької та Шосейної ремонтують тротуарну доріжку за заявкою місцевої жительки з інвалідністю. Покровська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України надає допомогу сім'ям з дітьми. Вимагаючи погашення заборгованості з заробітної плати, гірники сьогодні вранці перекрили дорогу, що веде з Покровська на Селидове. Одразу за блокпостом біля Чунишиного кілька десятків працівників шахт «Курахівська» та «Україна» блокували проїзд автошляхом. Подробиці дивіться у моїх колег. До місця сьогоднішнього блокування шахтарі «Селидіввугілля» добирались кожен своїм транспортом. Причому ця акція протесту поруч з Покровськом стала несподіванкою для місцевих профспілкових лідерів. Перекривати дорогу саме у цьому місці вирішили самі шахтарі. Председатели правкомов ПРУП, и здесь присутствует мой коллега независимого, мы не являемся организаторами, мы больше, скажем, переговорщики. Поэтому как бы сегодня на рабочем собрании было принято решение перекрыть дорогу именно в этом месте. Нас поставили в известность, и мы здесь. По пішохідному переходу шахтарі в основному з копалень «Курахівська» та «Україна» традиційно курсували кілька годин. Пару разів виникали конфліктні ситуації, бо деякі водії прагнули, незважаючи ні на що, проїхати дорогою. Ти грубий! Так а що ти не подивишся? Я теж є тут, наприклад, на запаску. Нерадиві люди, от іменують себе шахтерами, підтримку шахтерів нету взагалі. Ні совісті, нічого, намагаються наїхати на людей. Спокійно, всі проїжджають, всі пропускають. Постой спокійно, проїдеш. Все ж бажаючих проїхати саме дорогою було мало. Всі в основному об'їжджали полем, а ті, що зупинялись перед переходом, з розумінням ставилися до ситуації. Мені додому треба поїхати. Я ж як додому добратися? Я не знаю. Я сам шахтер, теж їду на роботу і, бачите, не пускають мене. Шахтарі ж говорили, за той час, що вони намагаються звернути увагу на свої проблеми, змін так і не дочекалися. І з кожним днем все тривалішим стає життя без зарплатні. Шахти у нас гробляться в наглую. Ну, как-то ж надо о себе заявить. Нас не слышат. Мы хотим, чтобы нас услышали. Тут больше движения. И, может, все-таки быстрее нас услышат и примут решение по нам. Якщо і сьогодні не буде вирішене питання з виплатою заробітної плати, шахтарі обіцяють і далі блокувати цю ділянку дороги. Щодня, допоки не отримають зароблених грошей. З 23-ї години 12 серпня частина Покровська залишилася без централізованого водопостачання, оскільки міськводоканал проводив ремонтні роботи на магістральному водогоні «Західний». Передбачалося, що подача води відновиться сьогодні о 5-й ранку, але сталося так, що ремонтні роботи продовжились практично до обіду. Немножечко вийшли за пределы запланированных работ ввиду того, що в містах реза труби. Выяснилось о том, что толщина стенки не оставляет никакой нам надежды на дальнейшую эксплуатацию этой трубы. Поэтому пришлось вырезать больше, готовить больше вставку. Естественно, немножечко отодвинулись и сроки. Работы завершены, все сварочные работы закончились. Бригада работала практически 28 часов. Керівництво міськводоканалу приносить вибачення за тимчасові незручності, але каже, тепер ця частина водогону буде працювати справно, без аварій та поривів.
Сьогодні у Мирнограді пройшла чергова сесія міської ради. Окрім традиційних питань про внесення змін до міського бюджету та відповідного коригування програми економічного та соціального розвитку міста та низки інших важливих для громади питань, півтори години присутні вислуховували різні думки стосовно присвоєння Руслану Требушкіну статусу почесного громадянина міста. Деталі у сюжеті. Хоча в соціальних мережах анонсувалося, що до початку сесії Мирноградської міської ради пройде мітинг щодо скасування присвоєння звання почесного громадянина міста Руслану Требушкіну, яке було прийнято депутатами міськради на минулій сесії, перед будівлею виконкому зібралося лише кілька громадян та правоохоронці. Тож сесійне засідання розпочалось вчасно. Завітав на нього і очільник Покровська. Пришел к вам для того, чтобы поблагодарить за ту поддержку, которую вы оказали мне на выборах, сказать огромное спасибо. Действительно, выборы были непростые. Ну, я уверен был в победе, потому что два города, Мирноград и Покровск, в два раза больше, чем Доброполе. Поэтому по-другому быть и не могло. Мирноградські депутати привітали Руслана Требушкіна із обранням його народним депутатом України та перейшли до розгляду питань порядку денного. Насамперед заслухали інформацію про стан злочинності за перше півріччя поточного року. Керівник місцевої прокуратури розповіла, що на розгляді перебувало 741 кримінальне правопорушення, більшість – майнові. У депутатів, які тісно пов'язані із вугільною промисловістю, виникли до прокурора питання, чому правоохоронці не порушують кримінальні справи стосовно заборгованості заробітної плати гірникам. Здесь не выплата заработной платы, люди идут на радикальные меры. И вот мы сколько, лично я обращался и в прокуратуру, и в милицию, там и к тете Тане, и к уборщице, ну всем. Проблема не двигається з міста. Кримінальні провадження порушуються, але вони згодом закриваються в зв'язку з тим, що заробітна плата виплачується. Так, законодавство передбачено, що потрібна бути невиплата заробітної плати на протязі 2 місяців. Але більше обговорення викликало третє питання порядку денного сесії – про розгляд петиції стосовно скасування рішення Мирноградської міської ради про присвоєння Руслану Требушкіну статусу почесного громадянина міста. Першим взяв слово представник автора електронної петиції Сергій Рева. Була порушена процедура, тобто деякі статті регламенту. Суб'єктом подання даної пропозиції присвоєння звання фактично був один з депутатів, який зараз пенсіонер, згідно регламенту, він не може подавати заяву. Також в протоколі не зазначено, за які саме особливі заслуги було надано це почесне звання. Можливість для виступу була надана усім охочим громадським активістам, серед яких, до речі, були і покровські громадські діячі. Ну яка це почесна людина? Який це сором взагалі? Заберіть його, будь ласка, якщо ви його вважаєте почесною людиною. Нас таке... Пролунало і кілька виступів депутатів у відповідь присутнім представникам громадськості. Свою точку зору стосовно присвоєння звання почесного громадянина Мирнограда Руслана Требушкіна детально пояснив Олександр Бабіч, який виступив з цією ініціативою на минулій сесії. Для мене, коли річ йшла о Руслані Валерійовичі, определяючим стало одне вираження. Вопросів роботоспособності, трудоспособності, організаційних моментів, цього ніхто у нього відбрати не мог. Определили тактику і стратегію. Тактично було наведення порядку з допомогою акції «Чистий город» і багато інших акцій. Я ні о чому не жалею. Я, наоборот, чувством гордості смотрю в то время, когда мы это делали, и благодарен своим коллегам за то, что они сделали, вынесли такое определение в адрес Руслана Валерьевича. Врешті-решт, через півтори години питання поставили на голосування. За скасування звання почесного громадянина висловилося 5 депутатів. Проти виступили 13. Ще 5 утрималися. Далі обранці громади внесли зміни до міського бюджету на поточний рік. Придбання матеріалів та орттехніки для учнів перших класів – 115 тисяч гривень. Галузі охорони освіта з метою забезпечення відповідних умов до початку навчального року на оплату послуг передбачаються кошти на проведення поточних ремонтів покривлі, системи опалення, ремонту сходів вхідної групи та стель в сумі 892 тисячі гривень. Відповідні зміни були внесені до програми економічного та соціального розвитку міста. Також на сесії розглянули питання підготовки закладів освіти до нового навчального року, виконання стратегії економічного розвитку міста, а також надання матеріальної допомоги мешканцям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах.
У будівлі колишнього кінотеатру «Мир» вже до кінця цього місяця планують провести масштабну презентацію культурного простору «Щедрик парк». Тому згоріле приміщення цими днями активно приводять до ладу. Що саме там роблять, бачили мої колеги. Кінотеатр «Мир» загорівся увечері 7 серпня 2017-го. Величезними зусиллями пожежні змогли локалізувати полум'я і не дали йому поширитись на сусідні амбулаторію та школу. «Мир» тлів ще декілька днів, а потім влада та громадськість довго вирішували, що робити із будівлею. І ось напередодні з колишнього кінотеатру почали вивозити сміття та залишки обгорілих будматеріалів. На прибирання будівлі є пару тижнів. Сміття багато, його треба зібрати та винести з будівлі. Потім демонтують металеві балки перекриття. І після цього тут буде безпечно. І можна буде проводити презентацію культурного простору «Щедрик парк». Проект в себя включать будет это так называемый поселок железнодорожников, который находится на той стороне железной дороги за вокзалом, там, где расположена также и школа, в которой когда-то преподавал Леонтович, там будет готовиться проект музея Леонтовича. И проект включает в себя территорию, включая от ЖД вокзала сюда до кінотеатра «Мир». Поки робітники виносять сміття, Юрій Третяк розмірковує про те, що презентація повинна пройти успішно, бо зараз дуже модно проводити такі заходи у напівзруйнованих будівлях. Наскільки масштабно все буде, поки таємниця. Але радник міського голови вірить, що це вчергове нагадає всій Україні, що Покровськ – місто, де колись жив і працював автор найвідомішої версії Щедрика. Здесь мы планируем в ближайшее время, ну где-то может быть в течение двух недель месяца, провести презентацию уже проекта «Культурный простор Щедрик парк» здесь под открытым небом, вот в этом кинотеатре. Презентація культурного простору «Щедрик парк» повинна відбутись у серпні. І після цього, можливо, буде вирішено, коли розпочнеться реконструкція будівлі згорілого кінотеатру «Мир». Дізнатися, де зараз знаходиться потрібна маршрутка та чи довго на неї чекати, тепер можна буде за допомогою мобільного додатку на своєму смартфоні. У Покровську перевізники почали встановлювати на громадський транспорт GPS-трекери. Чи знають покровчани про інновації та що про них думають, дізнавалась знімальна група «Часу новин». У Покровську працює 65 автобусів загального користування, які здійснюють пасажирські перевезення за більш ніж 10 напрямками. Деякі з них, як 107 та 108 маршрутки, входять дуже часто, і їх очікування особливих незручностей пасажирам не завдає. Але, наприклад, двійку чи 12 на зупинці доводиться чекати досить довго. Аби можна було в реальному часі дізнаватися про знаходження автобусів, на них встановили GPS-трекери, під'єднані до єдиної міської системи супутникового моніторингу пасажирського транспорту. На сьогоднішній день обладнане приблизно 13 транспортних засобів. Процес не зупиняється і продовжується встановлення на інші транспортні засоби. Сьогодні та й вчора кожен день ведуться перемовини з перевізником з цього приводу. Практично всі перевізники з розумінням поставились до цієї, і всі вважають, що научний прогрес неможливо встановити, зупинити. І крім того, ця вже система супутникової навігації, вона вже розповсюджена в багатьох містах України. На встановлення GPS-трекерів з міської казни не було витрачено жодної копійки. Усі затрати на себе беруть перевізники. Головний сервер, куди стікається вся інформація, знаходиться у Запоріжжі. Доступ до нього мають як власники маршруток, так і контролюючі органи міської влади. Перевізник Олександр Горб своїм водіям довіряє. Каже, вони сумлінно виконують свої обов'язки. Але трекери встановив, аби пасажирам було зручніше. Установка стоїть 2000 за один трекер, ну і ежемесячна оплата 150 гривень в місяць. У нас встановлено два трекера, взагалі GPS-трекери розраховані для удобства пасажирів. Вони можуть через приложення відслідити ту чи іншу маршрутку, де вона знаходиться, через скільки прибуде. Тобто, взагалі, для перевозчика это может быть удобно. Я могу отследить, где находится моя машина, съехала она с маршрута или нет. Чи схвалюють такий інноваційний підхід до питання роботи громадського транспорту ті, для кого його запроваджено? Виявляється, так. І охоче вчаться користуватися додатком. Звісно,
А почему бы и нет? Отслеживать, когда маршрутка приходит, и вовремя на нее прибежать, сесть и поехать. Пользуюсь постоянно. Киев, Ровно. Сейчас приехал домой в отпуск. Сейчас думаю тоже попробовать Селидово, Покровск. То есть приложение прикольное, причем не то, что прикольное, а очень даже удобное. Стоишь на остановке, ждешь маршрутку или троллейбус, 20 минут, полчаса нету. Можно просто дальше пролистать карту, посмотреть и найти его по пути где-то. И уже себе прикинуть время, сколько он будет идти. Нажимаете на то, что и 108, например. И вот он показывает, где який 108 находится. Будете користуватись? Так, чому ні? Аби завантажити на смартфон додаток стеження за рухом громадського транспорту, необхідно зайти до App Store або Play Market та встановити програму «Дозор Сіті». Потім вибрати своє місто та потрібний маршрут. І на екрані мобільного одразу з'явиться інформація, де наразі перебувають автобуси, які зупинки за маршрутом і навіть держномер транспортного засобу. Можновладці зазначають, що при проведенні чергового конкурсу на здійснення пасажироперевезень однією з ключових умов буде наявність в автобусах GPS-трекерів. Це ще не все. В другій частині інформаційного випуску ви дізнаєтесь про таке. Перейменування міського парку відпочинку. Хто за, а хто проти? Мер Покровська просить керівників підприємств допомогти підготувати парк до святкування Дня міста та Дня шахтаря. На перехресті вулиць Гайдамацької та Шосейної ремонтують тротуар. Міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста надає допомогу сім'ям з дітьми. 9 серпня на сайті Покровської міської ради зареєстровано петицію про перейменування парку культури та відпочинку «Ювілейний» на парк імені Миколи Леонтовича. Про це попросила керівник вокального колективу «Златиця» та викладач музичної школи Ольга Овсієнко. Підтримали цю ідею і відомі у місті громадські діячі. Єдина в Покровському музеї нова експозиція присвячена Миколі Леонтовичу та його життю у нашому місті. Саме в цій кімнаті ми розмірковуємо, чи треба перейменовувати парк «Ювілейний» в імені Миколи Леонтовича. Історик та краєзнавець Петро Гайворонський в цілому за нове ім'я старого парку. Я вважаю, що раз там стоїть пам'ятник Леонтовичу, то, мабуть, і парк повинен називатися іменем Леонтовича. А ще Петро Євгенійович пропонує на березі ставка, що поруч з парком зробити співоче поле. На його думку, це доповнить історію життя Леонтовича на станції Гришине. Представник молоді Дмитро Лисенко взагалі проблеми не бачить з перейменуванням. А якщо парк буде оновлений, а на вході стоїть пам'ятник композитору, то і назва повинна бути відповідна. Я считаю, этот шаг подчеркивает историю нашего города и подчеркивает индивидуальность нашего города. Хочу сделать акцент на индивидуальности, потому как парки юбилейные есть практически в каждом районном городе Донецкой и Луганской области. Поэтому я считаю, это пойдет нам на пользу. Директор історичного музею Ангеліна Рожкова цілком згодна з чоловіками і додає, Україна стикається з багатьма проблемами. Одна з них – поляризація поглядів. А культура, на її думку, покликана бути стримуючою частиною суспільства, яка об'єднує та консолідує людей. Той факт, що мешканці нашого міста пишаються цим і направлені на поглиблення та примноження культурних традицій, не може не втішати. Тому, звичайно, я підтримую цю петицію і вважаю, що це перейменування буде цілком логічним. І також хочу зазначити, що на основі культурних зв'язків також встановлені дружні відносини між нашим містом Покровськ та містом Тульчин Вінницької області. Найбільш оригінальну версію можливої назви парку запропонував Павло Білицький. На його думку, щоразу змінювати назву – це наступати на одні і ті ж граблі історії. Тому пропонує зробити наступне. Можна офіційно назвати парк «Ювілейний» імені і нашого улюбленого діяча додати, як це роблять, наприклад, залізничники. Парк «Ювілейний» був закладений на честь 40-річчя комсомолу. Це було у 58-му році минулого століття. Пізніше його перейменували. І з 70-х років він носить звичну нам назву «Ювілейний». Чи підтримують пересічні покровчани ідею перейменування парку «Ювілейний»? З цим питанням мої колеги звернулися до городян на вулицях міста. І ось, що почули у відповідь. Оскільки парк був відкритий к ювілею, тому ми звикли до цього, і коней на переправі не міняють. Тому ми хочемо, щоб парк залишився ювілейним. Це положительно. Вполне нормально. Да, мені все одно. Я за те, щоб ювілейний був парк. Так красивее. І ми звикли, що це ювілейний парк. Та я не проти. Без різниці. Положительно. Ну, це дуже добре, тільки мені не подобається сам пам'ятник Леонтовичу. Да, пожалуйста, я не проти.
Опитування стосовно перейменування міського парку відпочинку стартувало також і на сайті Покровськ Ньюс. Нам важлива ваша думка, тож запрошую до голосування. Ну і в продовження теми. Поки триває обговорення ідеї перейменування парку, у ньому самому кипить робота з реконструкції. Ремонт триває вже 2 роки. Спочатку 2019-го процес проходив не дуже активно, а ось останні кілька днів розгорівся з новою силою. Гроші є, техніка також, а ось робочих рук не вистачає. Тож керівництво міста просить покровчан допомогти. Навіщо, розповість Наталя Бірюкова. Поки парк ще має стару, звичну для всіх назву, і більш актуальне питання – дата закінчення його реконструкції. За останні дні робота тут активізувалась, багато працівників та будматеріалів. Напередодні мер зустрівся з керівниками близько 30 покровських підприємств та організацій і попросив допомоги навести лад на території парку. Нам Руслан Трибушкін розповів, що область виділила 15 мільйонів гривень, тому з коштами проблем немає. Поменялись заместители губернатора, которые всячески вставляли нам палки в колеса и не давали возможности финансировать. Сегодня вопрос финансирования, деньги не нужно искать, ниоткуда их брать. То есть они идут, они финансируются, то есть идет обычный нормальный рабочий режим. Поэтому я уверен, если не в августе, то в сентябре, то есть парк будет готов. Керівники погодились допомогти прибрати у парку відпочинку. Говорили про інвентар та техніку, про те, що територію добре було б поділити на сектори і по одному закріпити за кожним з підприємств. Мы определимся с предприятиями, какие участки дадим для работы, и я надеюсь, что эти работы будут выполнены этими предприятиями. Більшість запланованих у парку робіт виконана, але залишилось багато сміття, і в його прибиранні потрібна допомога. Мер ще раз зазначив, гроші є, а от робочих рук не вистачає. Запросив очільник міста і спеціалізовані підприємства, які б могли працювати у парку на інших будівельних роботах. У нас есть просьба от наших подрядчиков, которые просят пригласить на работу разнорабочих людей, разнорабочих специальностей. Для чего? Для того, чтобы где-то убрать мусор, вырвать траву, что-то покосить, подбелить, ну то есть навести элементарный порядок, потому что основные работы выполнены, идет, скажем, уже легкое там наведение порядка. Поэтому первое, приглашаем людей, которые хотят поработать за финансовое вознаграждение, за, как говорится, за оплату. И, естественно, приглашаем работников наших коммунальных предприятий, работников соцсферы, для того, чтобы приняли участие, как мы это традиционно делали, в парке, вокруг наших ставков, чтобы навести порядок. Було вирішено розпочати прибирання парку у четвер, аби якнайшвидше привести до ладу одне з найулюбленіших місць відпочинку покровчан. Тепла та суха погода – найкращий час для проведення ремонтних робіт. У Покровську наразі в різних частинах міста в розпалі асфальтування доріг та пішохідних зон. Днями дорожники взялися за оновлення тротуару на перехресті вулиць Шосейної і Гайдамацької. Роблять це за заявою однієї з місцевих жительок, яка має інвалідність. На тротуарі, який пролягає вздовж вулиць Шосейної, Гайдамацької, колишньої Краснознаменської, працюють люди в оранжевих жилетах. Їхнє завдання – зробити цю пішохідну зону більш зручною для пересування. А почалося усе зі звернення до міського голови місцевої жительки Наталії Мухи. Жінка з дитинства в інвалідному візку, а пересуватися цією доріжкою дуже важко. Неудобно їздити з неровностями. Якщо є якісь ямки, або вище, або глибше, то мы уже никак не проедем. Поэтому вот эта дорожка для меня очень существенно необходима, чтобы она была удобная, широкая. Частенько доводилось пересуватись навіть проїжджою частиною, аби оминути ями на тротуарі. Інші жителі селища Дензаводу теж розповідають, пішохідна доріжка дійсно потребує оновлення. Постоянні ямочки, от ці от, буде добре, якщо буде все рівненько, неудобно їхати, звісно, на велосипеді взагалі неудобно їхати. Так що... Я тут живу, хожу в магазин. И мне очень как жаль мамаш, которые с детьми, с колясками идут, и ну, это не передать. Звернення з цією проблемою Наталії Мухи до міського голови в кінці червня відразу дало результат. Обращаются к нам жители с инвалидностью для того, чтобы решить вопросы с доступностью. Почему? Потому что действительно долгие годы этим вопросам не уделялось должное внимание. Сегодня мы имеем такую возможность. Большое количество делается съездов с тротуаров на дороге для того, чтобы перемещение в целом по городу было свободным и доступным абсолютно для всех жителей нашего города.
Ремонт тротуару виконує підрядна організація з Мирнограда. Спочатку сфрезували найпроблемніші ділянки, вирівняли основу і взялися за укладання нового асфальту. Замінити мають близько 60 квадратних метрів покриття. Наразі в різних частинах міста виконуються дорожні роботи з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Зокрема, з'їзди з тротуарів для безбар'єрного пересування людей на візках. Чимало сімей з дітьми потребують підтримки, особливо ті, що відносяться до пільгової категорії. Грошей часто не вистачає навіть на елементарне. Покровським родинам вже вкотре з початку року надає допомогу місцева організація Товариства Червоного Хреста. Ось і цього тижня видають допомогу для малюків. У офісі Покровської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста знову коробки. В них дбайливо запаковане дитяче харчування та миючі засоби. Продовж усього дня сюди приходять мами та бабусі з дітьми або без, аби отримати допомогу. Голова організації зазначає, усе це завдяки спеціальній програмі. Покровська районна організація Общества Красного Креста України з января місяця заключила договори благотворительності з Асоціацією дитячого питання «Город Маріуполь». І от, починаючи з февраля місяця, ми постійно вже от сьомий раз отримуємо ці от кашки для дітей. Це перший прикорм від 4 місяців, 6 місяців і, звісно, там до півтора року. Таку допомогу надають в першу чергу сім'ям пільгових категорій – багатодітним, малозабезпеченим, де є лише мама чи тато. В цілому, у 2019 році за цією програмою різні речі для малюків від Червоного Хреста отримали уже близько 250 родин з Покровська і району. Богдана виховує донечку, якій 1 рік і 7 місяців. Цього разу вона однією з перших отримала допомогу, яка для їхньої родини завжди в нагоді. Я узнала зимою об этой помощи и с удовольствием принимаю эту помощь, потому что сейчас такие критичные ситуации, не хватает этого пособия, которое она по уходу за ребенком платит. Приходится обращаться за помощью. Багатодітна мама Надія також не вперше отримує допомогу від Червоного Хреста. У вазі радіє, а якістю речей, котрі тут видають, задоволена. Пригодится очень хорошо. Это слава Богу, что есть такой центр, который помогает многодетным мамочкам, одиноким мамочкам. Я уже пользуюсь где-то с полгода. И памперсы мы получали, смесь. Это я уже получаю второй раз смеси. Цього разу допомогу розподілять приблизно між 40 сім'ями з дітьми. Аби отримати продукти та речі для малюків від Червоного Хреста, дорослому слід мати при собі паспорт та свідоцтво про народження дитини. Підбадьорюйте один одного, допомагайте і отримайте від цього задоволення. А завтра о 19:30 зустрінемось з вами на телеканалі «Орбіта». До побачення.